Анатолій Михайлович Литвак народився 5 травня 1902 року в Києві в єврейській родині. З 14 років працював робітником сцени, відвідував акторську школу, грав у виставах, був асистентом режисера. У 1923 році потрапив у кіноіндустрію. У 1925 році зняв як режисер фільм «Тетяна» і у цьому ж році покинув СРСР. Наступні 10 років працював у Німеччині, Англії та Франції. У Німеччині він був монтажером фільму Георга Вільгельма «Папста. Безрадісний провулок» та асистентом режисера на багатьох постановках. Ще до приходу до влади нацистів Литвак покинув Німеччину. Знявши один фільм в Англії, далі працював у Франції. У 1937 році після великого успіху фільму «Маерлинг» отримав запрошення до Голлівуду і протягом 20 років знімав фільми на студіях Warner Brothers, 20 століття Fox та інших. У 1939 році поставив один з перших антинацистських фільмів «Визнання нацистського шпигуна». Під час Другої світової війни Литвак, який отримав американське громадянство, служив у армії. Разом з Френком Капро зняв документальний фільм «Чому ми воюємо». У 1944 році відповідав за кінозйомки висадки союзників у Нормандії. Нагороджений багатьма орденами, звільнений з армії в чині полковника. Після війни повернувся до Голлівуду. З 50-х років Литвак все частіше працював у Європі, а з початку 60-х жив у Парижі. Там і помер 15 грудня 1974 року. З кожним днем ми можемо спостерігати над тим, як все йде вперед, як розвивається суспільство, а особливо це відчутно у технічній галузі. Нікому навіть на думку раніше не спало, що вирішити якусь справу, подати заявку, оформити документ можна буде зробити, не виходячи з дому. Саме тому задля зручності громадян державні установи намагаються створювати такі нововведення. У квітні цього року Міністерство юстиції представило новий проект онлайн «Будинок юстиції», який дасть змогу киянам отримувати державні послуги за допомогою інтернету. За рахунок цього кожен матиме змогу значно зекономити власний час та уникнути корупції. Проект став продовженням ініціативи запровадження онлайн-сервісів, яка з минулого року діє на сайті міністерства. Та окрім вже існуючих послуг, поповнилась більш ніж 20 новими сервісами. Ну а от детальніше про це нам розповість наш гість, очільник головного управління юстиції в місті Києві Станіслав Куценко. Добрий ранок. Добрий ранок. Дякуємо, що завітали. Андрій вже сказав про те, що онлайн-будинок створений для того, щоб зекономити час. Чим ще він корисний буде для киян та гостей столиці? Ну, я так розумію, для киян все ж таки, тому що він використовується лише в Києві. І на що цей проект спрямований? Перш за все, всім доброго ранку і вітаю киян з минулим Днем Києва. Бажаю успіхів в новому році. І хочу сказати про те, що дійсно онлайн-будинок юстиції – це проєкт, який ми запропонували в місті Києві для того, щоб максимально спростити життя киянам. Тому що насправді послуги в сфері юстиції, вони здаються непомітними, але вони супроводжують українців і киян кожен день протягом всього життя. В даному випадку в онлайн-будинку юстиції ми дотримуємося філософії того, щоб максимально просто можна було отримати послуги в сфері юстиції і не виходити для цього з дому. Зараз ми, зокрема, запровадили три основні послуги, в рамках яких можна отримати близько 20 документів. Наприклад, це повторна видача документів в сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Угу. Простими словами, якщо людина загубила або викрали, або якась інша прикрість сталася з свідоцтвом про народження, про шлюб, розірвання шлюбу, зміну імені, можна в максимально спрощеному інтерфейсі онлайн-будинку юстиції подати відповідну заявку і буквально на наступний день або через день записатися в будь-який ЗАГС і отримати дублікат такого документа. Це те, що стосується найближчих родичів. Родичів більш віддалених, ми для них пропонуємо отримання витягів. Це так само близько 17 документів, які можна отримати так само в режимі онлайн. І головне, що людина вибирає собі зручний відділ РАЦУ, яких в Києві є 10, і центральний РАЦ так само, зручний час і приходить за 10-15 хвилин, забирає готовий документ. І це значно дає велику перевагу тим громадянам, які користуються онлайн-сервісами, тому що коли вони приходять і бачать черги, вони явно в пріоритеті. Вони заходять і одразу отримують цей документ. І головне, ми прибрали близько трьох елементів, де створюються черги. Не треба приходити заяву подавати, не треба відстоювати там в банкові, не треба відстоювати чергу у нас. Тому що реєструєшся онлайн, ідеш на пошту, в банк, в будь-яке відділення, де немає черги будь-якої установи, де платежі приймаються, і з квитанцією приходиш до нас, отримуєш документ.
те, що стосується дублікації. Давайте ще трішки детальніше нашим глядачам пояснимо. От для того, щоб долучитися до цього онлайн-будинку, онлайн-сервісу, як, власне, потрібно заповнювати от ці документи, вносити свої дані, потрібно реєструватися чи потрібно створювати свій аккаунт, як це відбувається? Для цього треба зайти на портал онлайн-будинок юстиції obu.org.ua, в інтернеті можна задати в пошуку, і заповнити кілька простих полів – прізвище, ім'я по батькові і імейл. І далі ми з системи дані про людину автоматично підтягуємо, тому що співробітники РАЦІ, вони мають доступ до вже всіх реєстрів Міністерства юстиції України, тому що цей проєкт підтриманий міністерством, і він на базі нього розробляється. Ми довіряємо, що саме ця людина нам подала цю заявку, і коли вона приходить, вона показує документ, який посвідчує особу. Якщо у нас все зіпадає, всі дані з тим, що вона дала, то документ вже, умовно кажучи, готовий, лежить, чекає людину. І реєструватися в онлайн-кабінеті дуже просто. Ці дані, які людина заповнила для документу, ми їх автоматично підтягуємо, і від людини треба тільки створити собі пароль, і все. Максимально все спрощено наразі. Тобто процедура, так як ви сказали, вона досить швидка. Тобто за кілька, навіть за один день вже можна отримати відповідь від вас. Так. Заходячи на сайт, ми дотрималися принципу «три кліки мишкою». Людина заходить, реєструється другий клік, і третій визначає собі час і місце, де вона хоче забрати документ. Ось. В майбутньому, до речі, зараз розвиваються все далі новітні технології. Є такий функціонал, як електронний цифровий підпис. Ним активно користуються бізнесмени, суб'єкти підприємницької діяльності, державні службовці. І ми пропагуємо зараз те, щоб пересічні кияни, українці, так само отримували електронний цифровий підпис. Це можна податково його отримати, далі в інших центрах можна буде отримувати. Тому що послуги в сфері юстиції, вони супроводжують людину кожен день. Наприклад, народилась людина, свідоцтво про народження. Так. Далі, свідоцтво про шлюб. Буває інколи розірвання шлюбу. Потім втрачають люди документи, треба дублікати отримати. Потім, наприклад, в нотаріаті треба якусь дію здійснити, в державна нотаріальна контора, там рішення судів виконувати, виконавча служба. І в онлайн-будинку юстиції поступово ці всі послуги будуть закладатися. Зараз їх є три. Ми плануємо протягом наступного року іще 20 запустити. Це буде і свідоцтво про народження онлайн, і так само нарахування допомоги на дитину в онлайн-режимі. Для цього ми з міською владою так само кооперуємося. І інші речі. Пропонуємо зараз вивести от на екран сайт, власне, і ми будемо вже стосовно цього далі слідувати. Ми, власне, зараз вивинемо, а ви прокоментуєте. А ви прокоментуєте просто, які, що нового відбувається і що нового створено. Ось у нас, я так розумію, ось тут та головна сторінка. Так, значить, якщо подивитися, перш за все, повторна видача документів, свідоцтва та витяги. Відповідно, якщо натиснути, наприклад, свідоцтво про народження, так, свідоцтво, ну, давайте сюди натиснемо. Свідоцтво про народження. Є короткий коментар для того, щоб громадянам не заплутуватися, киянам, і розуміти, про що йде мова, щоб не було плутанини. І далі йде наступні поля для заповнення. Ну, тобто заповнюєш дані, так? Так, так. І що, і там далі? І далі вибирається дата і місце, в якому РАЦІ можна отримати документ. Запис на прийом. В принципі, насправді все дуже просто. Це досить складно. Ні, зовсім не складно. От, і внизу там подивіться пароль ввести, і фактично через імейл, який введений вище, і пароль, який нижче, тим самим людина створює свій особистий кабінет, і з нею наш спеціаліст онлайн-режимі зв'язується. І так само, коли людина телефон залишає, наприклад, можуть їй подзвонити, задати питання, чи ви там дійсно той час підтверджуєте, ваш документ вже готовий. Можливо, він буде трохи раніше готовий, якщо на черги, можна раніше забрати. І якщо ми вже на сайті, то, будь ласка, поверніться на головну сторінку, прокоментую по іншим послугам. Наприклад, справа – це реєстрація громадської організації в онлайн-режимі. Це буде цікаво громадським активістам. Я сам прийшов на цю посаду по відкритому конкурсу з громадського сектору, і я пам'ятаю, як довго треба ходити, вичитувати статути, кожну кому, кожну крапку. Зараз можна буде так само в онлайн-режимі. Є короткий коментар, щоб було зрозуміло, про що йде мова. І далі завантажуються дані людини, яка подає інформацію. А так само ми передбачили вже зразки деяких документів, щоб людина менше ходила манівцями і одразу правильно документи складала. Там зразок протоколу, зразок заяви. Ось. І головне, завантаживши скан статуту, наприклад, в онлайн-режимі спеціалістом нашим це відпрацьовується все, і людина тільки приходить, так само готові документи забрати, не треба 5 разів приходити правити документи. Скільки часу ця процедура триває?
По реєстрації громадської організації. Це відповідно до законодавчих термінів, тобто це може бути і за 3 дні зроблено. Але головне, що якщо будуть якісь зауваження у наших спеціалістів, просто в електронному режимі наш спеціаліст подивився, відсканував, відправив. Ось так само заявник врахував правки, відправив, і до того моменту, поки статут не буде відпрацьований в електронному форматі, ходити не треба до нас. Прийти і отримати документи. Тобто все в онлайн режимі. Так. А ось, наприклад, коли вже людина отримала підтвердження, вона приходить на отримання документів. Я так розумію, вона там теж з чергами чи без черг отримує ці документи? Без черг. Тобто, без черг. Якщо ми беремо відділ державної реєстрації акції цивільного стану, то ми виділяємо на кожну людину півгодини. Це абсолютно з запасом. Більше буде інтенсивність в майбутньому. Ми будемо 15 хвилин виділяти, коли буде більше киян бажаючих. І так само з громадської організації визначається час, і людина приходить і забирає. Ну, і ще знаємо, що одна так звана ваша реформа – це от соціальний ліфт. От чим він особливий, що це взагалі за функція? Значить, соціальний ліфт – це такий функціонал в державі, в будь-якій країні, коли людина завдяки знанням, вмінням, навичкам може отримати роботу. І в нас ми, власне, виведемо, так? Да, на сайті є соціальний ліфт. Тобто ми там, коли у нас з'являються вакансії, розміщуємо вакансії. От зараз тут керівні посади розміщені. І абсолютно можна відкрито пройти по конкурсу. І так само людина подає резюме своє. І відповідно ми запрошуємо на співбесіду. Для того, щоб поспілкуватися з людиною. І головне, що ми зараз всі максимально посади відкритий доступ надаємо. От, для того, щоб руйнувати той стереотип, який склався, коли можна тільки по домовленості потрапити в органи юстиції. І ми цю процедуру надалі будемо пропагувати, тому що онлайн-будинок юстиції – це якраз народна платформа для того, щоб боротися з корупцією і зловживаннями. І зараз, між іншим, хочу сказати про те, що іще кияни і громадяни України, вони мають можливість вносити свої пропозиції, тому що зараз онлайн-будинок юстиції працює в Києві. В червні ми плануємо його зробити всеукраїнським, тобто додамо РАЦи інших регіонів, відділи легалізації для громадських організацій в інших регіонах. От. І так само ми зараз запускаємо цікаву функцію, вже пропрацьовуємо реєстрацію ЗМІ онлайн. Тобто можна буде місцеві засоби масової інформації реєструвати в онлайн-режимі. Це допомога журналістам буде. Ще хочемо трішки повернутися до соціального ліфту, уточнити там. Стосовно от резюме, наприклад, якщо подають люди, от за якими критеріями і за який період часу ви от обираєте людину, яка... І як його додати туди? Так. В розділі на онлайн-будинку юстиції ми просимо так само основні поля заповнити, прізвище, ім'я, орієнтовний досвід, певний досвід, який потрібен від людини. І потім ми запрошуємо людину на публічну співбесіду так само. Значить, вона подає документи всі, які встановлені законодавством після цієї процедури. От. Але головне, що ми до цього додали, це коли є публічна співбесіда, ми так само запрошуємо ЗМІ та громадськість, і всі українці пересічні можуть побачити, як відбувається співбесіда. І потім, з точки зору логіки, буде зрозуміло, якщо людина на співбесіді виглядала не дуже впевнено, а вона чомусь перемагає, громадськість завжди може проконтролювати, чому так сталося. Але ми такого не допускаємо. Якщо людина і екзамен погано здала, і співбесіду погано пройшла, то вона не отримає. Чи були вже у вас такі співбесіди? Так, у нас були такі співбесіди. Наприклад, на початку року ми оголосили конкурси на начальників деяких відділів державної реєстрації актів цивільного стану, і прийшла достатня кількість людей. Але жоден кандидат на певні рації не отримав достатньої підтримки, і ми знову на конкурс їх виносили, поки не досягли бажаного результату. Чи взагалі велика кількість людей вже почала користуватися саме таким онлайн-будинком? Ми говоримо про те, що зараз орієнтовно 30 людей в кожному районі в день користуються цим. І крім того, ми максимально поширюємо інформацію про онлайн-будинок юстиції, і кожен день, кожен тиждень є певна динаміка. І головне – дати людям розуміння, ми його несемо, про те, що черги – це те, з чим ви самостійно можете боротись. Просто онлайн зареєструйтесь, і вам не треба буде з 7-6 ранку там, чи коли займати чергу, щоб прийти отримати послугу. Я так розумію, це зазвичай молодь, та, користується? Так, молодь, але користувачі інтернету – це зараз вже до 45-50 років, тому люди старшого віку так само вже користуються. Ось. Але, до речі, реформи у нас постійно йдуть. Зараз будуть створені в Києві бюро правової допомоги. Бюро правової допомоги. І ті люди, які не дуже користуються інтернетом, вони можуть туди прийти, і їм консультанти наші допоможуть онлайн-сервісами скористатися. Це дуже зручно. Так, це дуже зручно. Дякуємо вам. Дякуємо вам Дякуємо за такі цікаві відповіді, за детальну інформацію. Ми ж нагадаємо, що у нас у гостях був очільник головного управління юстиції міста Києва Станіслав Пуценко, який розповів нам про нові функції онлайн-будинку юстиції. Thank you.
Це «Ранок по-київськи». Наша програма триває, і ми продовжуємо доповнювати ваш ранок корисною та важливою інформацією. Попереду ще багато пізнавальних повідомлень, тому радимо не перемикати. Саме так, адже до нас зовсім скоро завітає алерголог Лариса Шапашнікова, яка поділиться порадами щодо того, як убезпечити від сезонної алергії в період цвітіння тополь. Тож залишайтеся з нами і не перемикайте.